Сегодня произошла первая встреча, очень приятная встреча с воспитанниками дальнего центра, где они знакомились с территорией нашего экопарка уже профессионально, при сопровождении специалистов. И при этой встрече нами были оговорены первые перспективные шаги для дальнейшего сотрудничества. Руководителем центра для детей было предмечено задачи перед нами поставленные, которые помогут нам в дальнейшем разработать правильные проекты и программы по психосоциальной реабилитации деток. Наші діти в мережі інтернет побачили об'яву, що вони можуть стати агентами соціальних змін. Прийшли до мене і кажуть, що їх бояться, їх не розуміють в суспільстві. Що нам робити? Як зробити так, щоб розповсюджувати інформацію про себе і популяризувати культуру глухих людей? Вони подали заявку, потім була кропотлива робота по проєкту, і вони отримали грант на втілення своєї мрії. Вони зрозуміли, з кого треба починати, і тому ця перша абетка – це продукт, який встановлений у парку Фельдмана для малечі, тому що саме краще вони вирішили починати популяризувати свою мову через самих маленьких відвідувачів парку. І мета – не нав'язувати, а щоб це була і гра, щоб це зацікавлювало, і щоб це отаким чином поширювалось. Любые существующие или появляющиеся проблемы, особенности, потребности организма влекут за собой ряд психологических проблем, потом как их необходимо преодолевать. И не у каждого человека, и у семьи, у членов семьи хватает на это сил. И безусловно, при такой проблеме, когда сталкивается семья со своим ребенком и сам ребенок, появляется ряд таких особенностей в поведении, как тревога, застенчивость, неуверенность в себе, которую необходимо научиться преодолевать. И, конечно же, в этом случае специалисты центра помогут деткам получить тот опыт поведения, ассертивного поведения, уверенного поведения в себе, ознакомиться со спецификой работы анималотерапии, где животные помогут преодолевать страхи, помогут эмоционально передавать эмоции, реагировать на это, получат колоссальный опыт взаимодействия с животными в системе экотерапии. Така красота, яка створена тут. І тому вони вирішили теж, що вони можуть щось зробити для парка Фельдмана. Тому велике вам дякуємо, що ви дозволили нам розмістити свою абетку у вас. І хай вона прикрашає ваш парк, і хай радує інших.